Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Трамп через своїх радників провів таємну розмову з генералом Залужним. Невже побачимо нашого генерала на новій посаді? Трамп, а це ще офіційно не президент, а зарушення уже колосальні. Невідомо, чи прийняв Залужний пропозицію. Цікаво, як відреагує Банкова. Пише, що Залужний може очолити об'єднані сили, аби контролювати демілітаризовану зону, яку хотів би створити Трампа. У той же час політолог Шарпа зазначає наступне. Новини останніх годин. У Німеччині розпадається правляча коаліція, можливі нові вибори до Бундестагу. Зеленський завтра полетить до Угорщини, де серед іншого має зустрітися з Орбаном. Якщо врахувати, що Трамп планує в якості посередників свого врегулювання призначити Маска та Орбана, я не жартую, то цей четвер може стати першим етапом плана Трампа. Бо, як ви розумієте, план Зеленського на сьогодні вже не актуальний. Сі зателефонував Трампу і щось там розповідав про налагодження відносин з чистого аркуша. До речі, я б не знецінював цей дзвінок. Китай – важлива фігура в новій грі. Адміністрація Байдена планує терміново відправити останні 6 мільярдів доларів допомоги Україні до інавгурації Трампа, побоюючись припинення поставок зброї. Як бачите, кліщата почали крутитися досить швидко. Завдання для нас, очевидно, одне – спробувати відстояти у цьому світовому замісі максимум своїх інтересів, і вірю, що після терміну Трампа нам таки удасться знайти шлях до НАТО. Сподіваюся, вже з новим президентом України. Радники Дональда Трампа, який здобув перемогу на виборах президента США, висунули різні версії плану з фактично заморожування лінії фронту в Україні. Один із них передбачає відмову України від вступу до НАТО протягом 20 років, пише The Wall Street Journal з посиланням на трьох близьких до Трампа людей. Цей план передбачає заморожування лінії фронту і створення 800-мильної демілітаризованої зони, майже 1300 кілометрів. Наразі не зрозуміло, хто охоронятиме цю територію, але сили США не будуть включені до миротворчої місії, не будуть її фінансувати, вказує Wall Street Journal. Ми можемо проводити навчання і надавати іншу підтримку, але ствол зброї буде спрямований до Європи. Ми не посилаємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні. І ми не платимо за це. Примусьте поляків, німців, британців і французів робити це, сказав член команди Трампа. США у цей же час мають намір постачати зброю Україні, щоб стримати майбутній російський напад. План також передбачає залишити Росії приблизно 20% території України, які країна-агресор захопила. Крім цього, Трампу представили ще один план – Кіта, Келлог і Фред Флейтс, які раніше працювали у першому Білому домі Трампа, пропонують припинити постачання зброї Києву доти, доки Україна не погодиться на мирні переговори з РФ. Україна все ще може спробувати повернути втрачені території, але їй доведеться робити це шляхом дипломатичних переговорів, пише Wall Street Journal. Яку з цих стратегій Трамп буде використовувати, повністю або частково не ясно, але будь-яка спроба почати мирні переговори стикається з безліччю пастока. По-перше, Україна і Росії, як і раніше, сильно різняться цілі війни і немає бажання їх змінювати. Кремль заявляє про необхідність досягти цілей СВО, тоді як Україна сприймає будь-яку угоду з РФ як капітуляцію. Також буде жорсткий опір з боку деяких союзників по НАТО, які розглядають війну і РФ як безпосередню загрозу своїм власним країнам, вказується у матеріалі. Радники Трампа наголошують, що він сам вирішуватиме, як закінчити конфлікт. А будь-яка людина, незалежно від того, наскільки високопоставленою вона є в оточенні Трампа, яка стверджує, що має іншу точку зору, або більш докладне уявлення про його плани щодо України, просто не знає, про що говорить, або не розуміє, що він сам ухвалює рішення з питань національної безпеки, заявив колишній помічник Трампа в Раді національної безпеки. Wall Street Journal припускає, що в оточенні Трампа також склалися різні думки, більш традиційно налаштовані союзники, як от Майка Помпео, колишній держсекретар, який зараз претендує на посаду глави Пентагону, ймовірно, наполягатимуть на врегулюванні, щоб не принести великої перемоги Москві. Інші радники, зокрема Річард Гренел, головний кандидат на посаду голови Держдепартаменту або радника з національної безпеки, могли би віддати пріоритет бажанню Трампа якнайшвидше закінчити війну, навіть якщо це означає примус Києва до значних поступок, пише газета. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!